Коли при владі був Віктор Янукович та партія регіонів. Так от політикиня Ірина Фріон активно виступала проти всіх ініціатив, які обмежували використання української мови. А тоді їх дійсно було багато. У 2012 році на засіданні Ради під час виступу прем'єра, тодішнього прем'єра, вона розкритикувала голову уряду Миколу Азарова, з якого часто кепкувала через його таку, ну скажімо так, специфічну українську. Казав Сократ, що говори, і я тебе побачу. Уся країна вправляється в коміксах із вашого мовлення. Як допомогти вам у цьому, у цій проблемі опанувати, бодай би, на елементарному рівні мову українську? Мову не знають ті, які або політично упереджені, або розумово відсталі. Отже, в якій системі координат перебуваєте, власне, ви? Я згоден з вами,